Шановний пане голово, шановні колеги, фракція Європейської солідарності сподівалася зараз почути слова вибачення перед співголовою нашої фракції, перед колегою, перед жінкою, народним депутатом Геращенко. Бо український народ зараз демонструє єдність, і ми в цьому залі маємо демонструвати єдність і відповідальність. Сьогодні, коли свято Другої Пречистої, коли Міжнародний день миру, маньяк-диктатор виголосив своє блеєння. Я хочу розтлумачити, що це означає, що змусило його це зробити. Перше – це єдність і мужність українського народу. Друге – це мужність і героїзм Збройних сил України. Третє – це світова коаліція на підтримку України, яка демонструє це нашими партнерами. Четверте – безпорадність Збройних сил Російської Федерації, яких перемололи Збройні сили України на території України в наших операціях. І сьогодні вони вимушені мобілізувати зеків, гвалтівників, опущених. Ці всі теж сломалися, несіть нових. І вони оголошують мобілізацію. Ми впевнені в тому, що це також потужний меседж і для росіян, коли мають зрозуміти, що це не якась операція воєнна, це повноцінна війна, за яку вони заплатили і заплатять. Партнери, дайте більше зброї, санкцій і фінансування Україні. ООН, вилучить Росію з Ради безпеки. НАТО, прийміть Україну. Члени НАТО, дайте план дій щодо членства. І Путін, врешті-решт, забирайся геть з України.